В ефірі «Мистецька палітра» мої вітання. Сьогодні ми будемо говорити про те, що найбільше нині хвилює українців. Чим переймається український народ, які цілі і завдання ставить перед собою, як змінюється свідомість українців стосовно власної держави і власного життя у ній. Для цього ми запросили до студії людей, які своєю діяльністю допомагають Україні залишатися українською. Знайомтеся. Віталій Григорович Чепелуха, краєвий атаман Черкаського краєвого товариства українського козацтва. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго дня. Юрій Петрович Присяжнюк, заступник краєвого атамана Хорунжий Черкаського краєвого товариства українського козацтва, доктор історичних наук, професор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Вітаємо вас. І герої. Віталій Андрійович Чепурний, боєць розвідзводу 51-ї механізованої бригади. Вітаємо вас. Доброго дня. Микола Васильович Здир, замкомандира розвідзводу 51-ї механізованої бригади. Вітаємо вас. Ну що ж, я пропоную розпочати з того, чим займається нині Черкаське краєве товариство. Ось в такий нелегкий час, на що найперше ви звертаєте свою увагу? Ви знаєте, на сьогодні дуже багато завдань має наше Черкаське краєве товариство українського козацтва. Одне із них – це насамперед національно-патріотичне виховання нашої молоді. Це відродження історичної справедливості, відбудова церков, пам'ятників козацької доби. А саме головне те, що сьогодні нас всіх турбує, коли нашу країну спіткала біда з перших днів, наше козацтво долучилося до підтримки Збройних сил України, до підтримки добровольних батальйонів територіальної оборони. Це сьогодні є пріоритетом нашого козацтва, тому що так, як ми і в свою чергу підготавлювали молоде покоління, забезпечували своїми кадрами, якби військовими нашими козаками, які сьогодні боронять і захищають нашу рідну землю в різних підрозділах батальйонів. Сьогодні таких козаків у нас більше 30, це з Черкас, які служать в різних, там, 72-й механізованій бригаді, 51-й, 95-й. 95-й, 72-й, 24-й, тобто в різних підрозділах. І ви намагаєтеся всім допомогти, ну, по мірі можливості, так? Я вам хочу сказати, що з перших днів ми намагалися допомагати всім, чим можна. Але спочатку це була така, ви знаєте, адресна допомога, тому що хлопці всі йшли, як правило, не маючи ні одягу ніякого, ні предметів захисту, тому доводилося купляти і бронежилети, і форму купувати, і забезпечувати спальниками, ну, всім необхідним, що було потрібно, це на першому етапі. На другому етапі сьогодні це допомога продуктами харчуваннями, тому що сьогодні дуже складно там, на передовій особливо, тому що не вистачає необхідного, не вистачає вітамінів, не вистачає навіть самого елементарного. Якщо сказати, води дається на добу 5 літрів, і боєць має розполагати цією водою, або ж він має її пити, або ж вмиватися, або ж попрасувати одяг. Тому він має цих 5 літрів розподілити таким чином, щоб йому вистачило на добу. От. Тому наше товариство дуже активно долучилося, ми залучаємо всі товариства, які є в нас в підрозділі. У нас сьогодні таких товариств по області є в Смілі, в Катеринополі, в Умані, в Христинівці, в Маньківці, в Монастирищі. Всі на кожному на своєму рівні організовує збір і, як правило, допомагають сьогодні небайдужі люди. Приносять хто, що має сьогодні, хто якусь картоплю, хто закатку, хто там бутиль сала, хто дає там якісь кошти, тому що сьогодні для того, щоб відвезти, потрібні кошти і на пальне, і щоб купити хлопцям якісь і цигарки, і все інше. Тому десь двічі, а то й тричі на місяць наші козаки регулярно відвозять по черзі, можна сказати, ми ставимо якби в чергу наші поїздки і відвозимо нашим хлопцям. Ось нещодавно ми приїхали із Полтавки, Константинівського району, де служать наші козаки в 25-й повітряно-десантній бригаді. Це ми вже дві таких здійснили поїздки, бо дуже була критична ситуація в них з продуктами харчування. Хлопці кажуть, одну перловку їли вже тиждень, тобто не було взагалі нічого, щоб навіть чимось розбавити. То коли... А як часто ви от організовуєте такі поїздки? Раз в місяць, раз в квартал? Місяць, двічі, тричі. Навіть так, да?
Останній раз це було позаминулої п'ятниці, якщо не помиляюсь. Так. Ось були в Кримському, де служить теж наш козак Олег Чернов, який 20 років в козацтві. От, він є водій-механік танка. Також зателефонував, сказав, що дуже скрутно із продуктами харчування, попросив, ми відвезли. От, возили на передову, це в Пєски, там взагалі дуже важко з продуктами, тому що там ситуація дуже докорінно змінюється, на добу може мінятися ситуація, тому що сьогодні десь підрозділ базувався, завтра розбили, тому і продукти знищувалися, і житло знищувалося, тому приходилося постійно-постійно. Тому намагаємося в міру можливого насамперед і хочемо подякувати нашим черкащанам, що все-таки дуже активно долучається. І коли мене запитують, хто найбільше сьогодні допомагає нашій армії, то я завжди кажу таку фразу – допомагають бідні, бо у багатих грошей нема. От. Ну, так воно чомусь зложилося, бо я вам хочу сказати, що завжди в центр нашої допомоги, який знаходиться у нас по вулиця 30 років перемоги 22, переважно приходять люди пенсійного віку, приносять ці бабульки закатку, несе кульочок там якихось макаронів, круп, тушонку, в'яжуть там шкарпетки. Тобто максимально-максимально докладається. Навіть із своєї пенсії приносять якісь там кошти. Тому, ви знаєте, от без болі в душі не можна на це спокійно дивитися. І, ви знаєте, от хочеться їхати, вести і допомагати. І от коли приїжджаєш туди, коли ти чуєш подяку від наших хлопців, да, коли вони дякують тобі за це, особливо мені сподобалася остання поїздка, коли одесіт говорив про те, що, каже, я сам афганець, служив в Афганістані. Ніколи нам, каже, навіть посилки там з дому не присилали, нічого. А тут, каже, чужі люди, які нас не знають, привозять, каже, і дають до ті речі, да, дають продукти, каже, я готовий дякувати кожному за ту пачку сигарет, що привозять. От. І хлопці навіть колись мені таке казали, сьогодні я не зрозуміло, кому краще. Чи нам, де ми сидимо в окопі і чекаємо, коли до нас прийдуть волонтери, чи вам важче, да, знайти це все, зібрати і такою нелегкою дорогою привезти. А дорога, я хочу сказати, постійно є складною, тому, як правило, ми їдемо завжди ночі. От, неодноразово, і ось буквально ми заблукали, їхали 14 часов, замість того, щоб доїхати за 7 годин, ми їхали 14 часов, заблукали, їхали полями, хвилювалися в тому, щоб, знаєте, не виїхати не на своєму блокпості, бо це є дуже страшним і небезпечним, тому що насамперед ми їдемо, намагаємося їхати на нашій машині козацькій, яка є розмальована в патріотичних гаслах, ми їдемо також в формі одягнені, ми свідомо це робимо, не боячись того, що... Знаєте, якось так прикро воно звучить, так, на нашій рідній території, на українській, так, і ми, скажімо, от переживаємо, щоб заїхати до ворога, скажімо так, так, тобто на ворожу територію. Хоча це все наша рідна батьківщина, наша Україна. Так, тому, і ви знаєте, от коли побуваєш раз там в хлопців, завжди хочеться приїхати ще. Я, як краєвий атаман, завжди намагаюся робити так, щоб кожен з наших, той, хто сьогодні не там, да, не служить, щоб долучився і обов'язково був в зоні АТО, що обов'язково він був в бригаді по супроводженню цього гуманітарного вантажа. Це є обов'язковим принципом. Більше того, я хочу сказати, що нещодавно в нашій поїздці навіть брали участь наші берегині. Це атаман першого козацького нашого полку Дорожко Людмила Миколаївна, це Селіонова Надія Олександрівна. До речі, вони... Не страшно було жінок брати в дорогу? Їм було страшно, коли вони насправді теж заблукали, коли ночі блукали, не знали, як вибратися. А знаєте, розполагати на навігатор сьогодні не можна, тому що він веде так, що можна попасти і на іншу сторону. Я сам пам'ятаю, коли зимою на Новий рік їздив у Маріуполь і Волноваху і намагався поїхати коротшим шляхом і включив навігатор, то він мене так завів, що я вже був не радий, що туди поїхав. Буквально десь в 2 кілометрах я виїхав, ну, від сепаратистського посту. Мені вже так от люди підсказали, тому ми бистренько вернулися. Пощастило, бо, знаєте, їхати в формі – це дуже є великий ризик. Навіть більше того, залишитися, скажімо, десь на стоянку – це також є ризик, тому що там зразу свідомітелі, зразу говорять і наводять. Да. Дякую, Віталію Григоровичу. Ми підготували невеличкий сюжет, скажімо, щоб і черкащани ще раз побачили, де саме ви були і яку роботу ви виконуєте, і побачили, що недаремно вони приносять ось ті і закатки, і ті різні продукти харчування, що вони справді доходять бійцям. Прошу сюжет.
Одяг, продукти та воду доставили на схід представники Черкаського краєвого товариства українського козацтва. Фінансами допомогли небайдужі черкащани та приватні підприємці, з якими співпрацює товариство. Ми знаходимо таку можливість, щоб все-таки привезти і порадувати наших бійців чимось свіженьким. І сьогодні наші козачки якби також робили і свіжу випічку, готували свіжий випечений хліб. Ну, тобто зробили все те, що було нашим військовим там приємно покуштувати домашнього. Козаки розповідають, на сході знову гаряче. Черкащани з гуманітарним вантажем кілька разів потрапили під обстріли. Ситуація дуже складна і напружена. Дорога складна, приходилось пару разів зупинятися, ховатися в укриття. Лунають обстріли, стріляють гради. Все дуже напружено. Допомогу відвезли бійцям ВДВ. Вони базуються в одному з міст Донецької області і воюють на передовій. В даний момент йде обстріл. Якщо слышно, тільки що були гради, а зараз савушки кладуть. Це 150-ка тяжела артилерія тут йде, 152-ї. В принципі, на війні, як на війні. Козаки обіцяють підтримувати атовців і надалі, а ще просять містян допомогти їм фінансово. Збирають гроші на мобільні системи очистки води, адже бійці за високих температур повітря їх дуже потребують. 2 тонни продуктів у бус і на схід – звична справа для членів Черкаського краєвого товариства українського козацтва. Кажуть, ніколи відпочивати, потрібно допомагати хлопцям. У кузові авто – овочі, солодощі та необхідні дрібниці. Сьогодні Черкаське краєве товариство українського козацтва знову відправляється в зону АТО. І сьогодні нам дуже приємно, тому що ми побачимо свого козака-побратима Олега Чернова. І, до речі, щойно приходила його дружина, яка передала йому особисто посилку. Нелегка та довга дорога козаків уже не лякає. Її за рік АТО вивчили добре, адже регулярно їздять до бійців. Тут у них уже чимало побратимів, яких козаки частують смачненькими презентами. Хочу подякувати волонтерам, що привозили нам все. Ну, подякувати, саме головне, що всім привітання від мене, і всіх людей, що всіх хочемо подякувати. Приятелює Черкаське краєве товариство із різними бойовими підрозділами, адже майже в усіх них є козаки. Цього разу відвезли допомогу у Кримське. Там несе службу черкасець Олег Чернов. Ну, вот это наше место, вот обжито, тут все хорошо у нас, да, уютно. Да, наша кухня. До Черкас козацтво привезло привіт зі сходу на відео. Його покажуть дружинам та дітям бійців. Нині вирішують, хто наступного разу повезе на схід подарунки з Черкащини. Ну, ось ми з вами знову пересвідчуємося, наскільки важлива допомога, скажімо, із мирної території на територію війни. Юрій Петровичу, ось Віталій Григорович розказав, як, скажімо, черкащани долучаються до організації допомоги. А чи ви є, скажімо, викладачем у найбільшому університеті, найбільшому навчальному, вищому навчальному закладі Черкащини? Чи студенти долучаються до такої допомоги? Як вони переймаються? Взагалі, як молодь на це все реагує? Да, дякую за запитання. Віталій Григорович так аргументовано на фактах все докладно сказав. Я думаю, що тут думка може бути тільки однозначна. Але, безумовно, в одній передачі все не скажеш. Тому що робота, яку виконує українське козацтво, вона набагато більша, масштабніша. І тут можна говорити не то, що годинами, я думаю, навіть днями про цю роботу. Але щоб лаконічно то все упорядкувати, як кажуть, і окреслити основні вектори нашої діяльності, то я б сказав би, що це 2 основних вектора. Це, кажучи мовою військових, така оперативно-тактична діяльність, про яку, власне, йшлося. Так? Тобто це допомога фронту ось, військовим, військовослужбовцям і весь комплекс завдань, про який, власне, йшлося. Але є ще інша мета, яку переслідує козацтво і, власне, діє в цьому напрямку – це, я б її назвав би, стратегічна така лінія діяльності – це національно-патріотичне виховання українських громадян і, насамперед, української молоді, учнівської молоді і студентської молоді.
Треба сказати, що ця робота досить масштабна. На неї навіть, я думаю, що Віталій Рорич підтвердить мої слова, в останній час звернули навіть її вже і в Генеральній канцелярії, гетьман українського козацтва Микола Пантелюк, який вже двічі приїжджав до нас в Черкаси в цьому році. От він з'яснив, він визнає навіть, що в Черкасах, в Черкаському регіоні ця робота поставлена на високому рівні. І в цьому відношенні ми намагаємося залучити якомога більший вплив на цю студентську учнівську молодь. І велика робота ведеться у навчальних закладах. Ну, щоб не перехвалювати себе, скажу, що, ми цю роботу тільки розгортаємо, за великим рахунком. Але вже перші кроки, вони вже дають підстави до такого оптимізму. Тому що і в Черкаському національному університеті, який я маю честь представляти, там сформована козацька сотня, вона існує рік. За цей рік вона пройшла період становлення. От ми хочемо з наближенням ось чергової річниці українського козацтва, я маю на увазі 14 жовтня, коли ми всі будемо відзначати цю дату, провести козацький такий студентський учнівський фестиваль, де відбудеться презентація. Але найголовніше, що ми хочемо, це зорганізувати, змобілізувати молодь навколо тих завдань, які стоять сьогодні і перед Україною з погляду того, що Україна воює і нам потрібна максимальна концентрація, консолідація національна і духовна. І крім того, ми хочемо бачити в цьому велику ще перспективу. Дуже приємно відмітити, що керівники навчальних закладів і ректор Черевко Олександр Володимирович, і, скажімо, директор 31-ї гімназії Пивоварова Василь Миколаївич. Тобто вони йдуть на зустріч, і в нас є плани створити такий козацький центр молодіжний на базі 31-ї гімназії, де вже домовлено про виділення приміщення, виділення певних коштів, що дуже непросто в наш час виділяти ці кошти. І на цій основі ми хочемо сформувати ось такий центр, де ми могли б проводити і роботу, і приймати гостей, коли треба, і проводити наукові практичні конференції, і виконувати іншу роботу. Тому в цьому відношенні і треба відмітити, що молодь тягнеться до цього. Буквально вчора в нас був День знань. От я мав честь виступати перед першокурсниками факультету іноземних мов, істориків, філософів. То по очах дітей я бачив, що я запросив їх у козацтво, то я бачив, що реакція позитивна. Почали відразу запитувати, де вас знайти, там координати нам дайте, от і таке інше. От. Ну а той досвід, що ми вже маємо, він теж позитивний. От. І я вам скажу, що молодь, вона в нас дуже активна. Дуже активна. Дивитись на молодь так, що це, знаєте, об'єкт лише для виховання, це неправильно. Молодь вже давно стала суб'єктом виховання, і вона виставляє, ось Віталій Григорович, думаю, підтвердить мої слова, що вона інколи виставляє до нас, старшого покоління, дуже високі вимоги. Мабуть, молодь хоче знати більше, відповідно до тієї ситуації, яка склалася, саме історичну правду, так? Адже ми дуже багато чого чуємо негативного, скажімо, на адресу України, від російської країни і так далі. А тут вони, мабуть, хочуть для того, щоб, мабуть, і аргументувати, і відповідь якусь таку дати, скажімо, наукову, справжню, так? Мабуть, хочуть почути це все. Я можу сказати, доповнити Юрія Петровича, що насправді от студенти Черкаського національного університету організували таку науково-практичну конференцію до такої визначної події Конотопської битви, яка ще називалася «Російсько-українська війна». До речі, ми були учасниками цього заходу в Конотопі, де, на наш великий жаль, не було з влади нікого, не представляли, тому що це є, таким великим прикладом та війна того, що на той же час під керівництвом Івана Вигорського, гетьмана України, Україна здобула перемогу над московським військом втричі меншою кількістю козаків. Тому це є важливий приклад того, що сьогодні ніхто не може зламати наш народ і нашу віру в перемогу. І завжди перемагає той народ, хто захищає і бороне свою землю. Хочу сказати ще про студентську молодь, що чим може сьогодні молодь допомогти. Накануні Дня Незалежності України разом з молоддю ми взяли на себе зобов'язання прибрати берегову зону в районі долини Троянд. 300 метрів берегової зони ми прибрали, вивезли не одну вантажівку сміття, до чого долучилась молодь. Також 23 числа, це був день прапора України, молодь також долучилася, і ми зробили автопробіг по всьому місту, де лунав гімн України, майорили прапори наші,
Тому молодь сьогодні активно долучається і нам пропонує свої ідеї. Це дуже добре, що сьогодні молодь активна. Так, так, мені дуже приємно відзначати, що я, власне, представляю якусь мірою ж молодь учнівську і студентську. Але, з іншого боку, я хотів би сказати, що ми робимо ставку, ну, ми як максималісти в даному випадку, ми хотіли б, щоб наші дії, наші заходи, наша діяльність, вона єднала місто і село, скажімо, Черкаси і Руську Поляну. Прекрасний зразок, який можна на сьогоднішній день вже ставити як хоч у приклад і таке інше. Середнє, старше і молодші покоління. Добре. Дякую. Так, я хочу якраз ще заакцентувати увагу на тому, що ви говорили не лише про фізичну, матеріальну якусь допомогу, але і духовну допомогу. Так, ми знаємо, що ви також приїжджаєте, коли до хлопців в АТО, то ще демонструєте їм щире українське слово. Так, ви допомагаєте їм піснею, ви допомагаєте їм саме нашою українською народною ще творчістю. Для того, щоб, скажімо, ми всі відчули, що ми справді українці. Ми підготували невеличкий сюжет, де якраз можна побачити розвиток або, скажімо, запровадження наших українських народних традицій. І саме там, щоб ви відчули, що це, скажімо, такий шматочок України. Прошу сюжет. Відправляємося із подарунками і святковим настроєм, щоб привітати Краматорськ з річницею визволення його від сепаратистів. Так що з Богом, дай Боже, в добрий путь. Поїхали. Так у неблизький край фронтовими дорогами Буремного Сходу вирушали козаки Смілянської Тернівської козацької сотні імені Івана Сірка. Цього разу гуманітарна місія не обмежилася доставкою провіанту. Хотів би подякувати черкаських козаків за те, що вони приїхали до нас, зробили концерт, підняли наш бойовий дух і взагалі своєю присутністю вони нагадують нам, що це куточок України, за яким ми стоїмо і боремося. Передаю вітання батькам, мамі, батькові, дружині. Давно не бачив, хочу зустріти, скоро буду вдома. Українська пісня у виконанні гурту «Терен» лунала для бійців на блокпостах, розташуванні військової частини 95-ї аеромобільної бригади, 104-го автобатальйону, у якому служить більшість черкащан, а також на святі з нагоди першої річниці визволення Слов'янська, а згодом на аналогічних урочистостях у Краматорську. Сьогодні ми бачимо дуже гарний настрій мешканців цього міста. Вони з великим піднесенням і радістю спостерігають за військовими, за нами, за козаками, тому що поруч із піснею ми привезли і готуємо їм наш український козацький куліш за звичаями наших дідів і прадідів. Тому я сподіваюся, що це свято наші українці, наші мешканці цього гарного міста запам'ятають надовго. Козаки-кашувари зварили такого куліша, якого тут, на Донбасі, ще, мабуть, не куштували. У щедрих казанах вистачило цієї страви, аби нагодувати 600 осіб, в тому числі й місцевих мешканців. А ще краматорці були справді раді українській пісні й охоче підхоплювали улюблені слова. Я не можу нічого сказати, це сльози навертаються на глаза, Треба все повертати, щоб народ розумів оцю пісню, розумів мову і оцю красоту української пісні. Ви місцевий? Я місцевий, я тут народився, виріс, прожив і буду жити на Україні. І щоб не було, навіть як не дай Боже, то піду. А пісню полюбляю за все на життя. Я вам дуже дякую. Хочеться поблагодарити всіх, хто сьогодні приїхав, підтримати нас. Наш праздник – це дійсно для нас святий, замечательний праздник. Праздник освобождення, праздник мира, праздник свободи. Год назад наша армія, українська армія, освободила наш город. Слов'янський, Краматорськ. Враг отошел. Тяжело, конечно, было нам первый этап. Много пришлось восстанавливать, много пришлось восстанавливаться эмоционально людям. Ну и сегодня люди придут вечером. Сегодня уже вы видите и днем много людей на улицах. Для нас это настоящий праздник. И спасибо вам, что в наш праздник вы рядом с нами. Это очень важно нам. Какая б війна плохая не була, а вона об'єднила Запад і Восток, об'єднила Україну. Єдина Україна
мы показали всем врагам, что мы победим. Победа будет за нами. Такі наші козаки і добрі, і в допомозі, і в бою, і кругом перші, і бо вони українці. Віталію Григоровичу, скільки довелося ось так і виступати, і їздити? Хочу сказати, що це не перша, не остання поїздка. Перша поїздка – це була на Різдво, коли штаб Краматорську запросив нас дати такий концерт. 4 доби ми їздили Луганську-Донецьку область, давали концерти на блокпостах, давали в підвалах, давали там, де були наші військові. І хочу сказати, що щойно 24 числа, на день визволення міста Сєвєродонецька, також наші козаки в складі Тернівської козацької сотні імені Івана Сірка під керівництвом Шулешка Анатолія Васильовича дали також такий потужний концерт. За що і губернатор Луганської області був дуже вдячний нашим козакам і дякував нам за те, що ми робимо таку справу. Я думаю, що всі, і черкащани, і українці також дякують вам за те, що ви робите справді велику справу, але я хочу ще, щоб все це ми ще почули від вуст наших, із вуст наших героїв. Найстрашніші, мабуть, події, які відбувалися за цей період військових дій на сході нашої країни, то це, мабуть, Дебальцево і Іловайський котел. Наскільки ми знаємо, то саме ви були, скажімо, учасниками саме Іловайського котла, так? Іловайського, і Дебальцево. І Дебальцево також. Як вдалося, скажімо, вижити? Бо ми знаємо, наскільки там було складно. Що довелося пережити? На кого сподівались? На когось надіялися? Як виживали в тих умовах, в яких довелося вам там перебувати? Ну, по-перше, там вже знаєш, що тебе вдома ждуть. Це раз, діти, жінка. І всі за тебе моляться, мати особи, ну там теж там. Ну, звісно, вижити нам прийшлося дуже сильно. Тобто, хотілося вижити. Тобто, ми це зробили. Трошки побили їх, цих русських, і старалися вижити. Звісно, багато було смерті. І на очах у нас, і так кругом. Тобто, згадую, що воно якось, може, якась сказка вже сталася. Ну, звісно, сниться, буває временами. Звісно, за хлопців своїх обідно, жалко, що там багато полягло. Валерій Андрійовичу, а ось тоді, коли розпочалося, ви зрозуміли, що треба ну, щось робити, щось кудись чи тікати, чи бігти, чи що треба робити, от, було страшно от, там знаходитися і, скажімо, не розуміючи, що наказу немає відповідного, що робити, ну от в цьому безвиході? Ну, в принципі, да, там якось, іменно, що не було команди, тобто не було... Той самий офіцер, який бойовий був офіцер, щоб він сказав би займати оборону. Тобто там вже пішла якась паніка усіх. Це виїжджало тоді 7 батальйонів. Виїжджало з цього Іловайська.
Там просто була паніка, там вже вони були, ті руські окопані, тобто, а преимущество, хто окопаний, набагато більше, ніж ті, що нападають. Ну, так воно і вийшло. Ходили, звісно, заїжджали всередину, раз бой пішов, ми від нього йшли, потім другий бой пішов, теж йшли, ну, а потім вже чисто почали нас вбивати. Ну, так якось, ну, єдине, це гріх, що немає нормального офіцера, який дав команду. Зрозуміло. Іменно, що ми там рядовий состав, ну, що ми можемо? Ми можемо тільки стріляти, ну, без команди теж ж якось, ті бігають. Ну, так, потрібно розуміти ситуацію, да, яка там відбувається, що куди, в який бік і так да. далі, да? У нас там водив один чоловік, казав, виведу вас із цього круга. То так ходили цілу ніч, і те саме круг зробили, і на те саме місце вернулися. Тобто, так, не могли вийти, да? Ну, не знали, куди йти. Може, там як була карта, кажуть, бермудський трикутник, так? Ні, там була карта, ну, офіцери подумали, що їм нужніша та карта. А, і забрали з собою, так? Да, і тихенько нас ушли, оставили той состав рядовий. Угу. Микола Васильович, от що довелося пережити? Як ви вибиралися? В яких умовах ви жили? Що перетерпіли і так далі? Я хочу в першу чергу поблагодарити організацію «Козацька сотня», блокпост, автомайдан, самооборону. Щоб не те время, що ми там пережили, щоб не ці організації, не ці блокпости, армія положила б зуби на полку. Армія положила б зуби на полку. Не хочу буду я за всі батальйони розказувати, я тільки розкажу за 51-ю бригаду. Реально 51-ю бригада йшла на уничтоження групіровки нашої, 51-ю уничтоження групіровки. 27-го числа вийшло, ми пішли на маленьке совіщання, там командири, вже з утра наша бригада, ну, були на взводі, ми стояли від Покровки, І пішли на совіщання, говорить, так, будьте на готовності, не поступило, говорить, хлопці, віддихайте, йдіть, першим приказом ми виступаємо в бой. А як на совіщання пішли, там з розвідбата, ой, 40-го батальйону Кривбаса, командир взводу, його кличка була Циган. І ми були, він говорить, хлопці, куди ви йдете? Говорить, моя розвідка оттуда доложила. Говорить, і там повністю руські, чеченці, вже все, десантники, все стоять. Ви йдете на уничтоження. А одна з замкомандира взвода, ой, замкомандира підрозділення 51-ї бригади, сказала, ну, у нас такий приказ, ми йдемо на, повністю на прорив. Я говорю, щоб раніше поступило, і те все було б такого Біловацького котла не случилося. І то, що от говорять, що Віловацько там погибло скільки-то, умножайте, сразу говорять, на 10 чи на 5. Не те количество там погибло, там 2, 3, 5 разів більше погибло, чим ми так говорять. Там да. Страшно сказати, говорить, про цю... Буває трудно вспоминати, буває. Зрозуміло. Ми підготували сюжет, в якому саме ви також розповідали рік. Саме рік, теж вересень був 2014 року, нині вересень 2015. Тобто, як ви розказували, також і виступали перед, скажімо, підростаючим нашим поколінням і розповідали про те, як ви виходили, що ви також пережили, щоб, скажімо, і діти також знали про те, що відбувається, як відбувається і... скажімо, за що батьки. Вважаючи про те, що на початку липня пішов добровольця в зону АТО. З того часу брав участь в багатьох боях, але найважче вважає бити під Івовським. Дуже великі відповіді. Так як я думав, у нас около 500 чоловік поїхало, хоча ми казали, що тисячі, може навіть навіть і більше. Дуже багато хлопців запаних, про яких не знаю. Там є міні, які приїхали, нас хлопці приходили. І показував, що він закопав тільки 7 чоловік за день. Жорстокий бій, нищівні удари ворога загиблі та вищі. Дати на власні очі бачив Микола Зір. 51-ї механізованої бригади два дні вели в оточенні. Там якусь там і сказали, що в нас були їжджені, у нас. Що в нас була вода рядом, скажімо, балки чи золота. Ми не дивилися, чи вона заражена, чи заражена, але не було води попитися. Про
перебування в полоні на три сепаратистів на передовій української армії. Учні Черкаського вищого професійного училища номер 21 ставили учасникам АТО мало запитань. Зустріч перед бійцям з побажаннями вірші та фінансову допомогу більше 2000 гривень. Ми дуже вдячні всім, що можемо спокійно навчитися, спокійно жити. Ми вважаємо всім військовим, тих, хто знаходяться в АТО, тих, хто лікується зараз, швидкого лікування і живими здоровими. Я також вдячна їм, що вони захищають нас, захищають нашу країну. Будемо молитися за них і щоб вони далі захищали нас. І ми будемо це робити, щоб вони було добре, добре в Україні. Організатор зустрічі Черкасько зазвав. Вони уже не перше підтримують литовців. Зараз разом з місцевими підприємцями подавали бійці та ним. Сьогодні справжнього мого під Іловайська отримали контузії. Сьогодні в Україні знаходяться на реабілітації. І ці герої буквально після реабілітації в перших числах наступного місяця знову йдуть на фронт. А порожні камені, годійні кошти козаки подбали за собі гігієни, продукти харчування та медикаменти. Володимир Андрійович, Павло Васильовичу, бачили, як що відбувалося, так? А скажіть, будь ласка, як ви вибралися? Що ви тоді відчували? Ви, можливо, поранення отримали? Що було з вами особисто? Ну, ми тоді їхали колоною, можна сказати, в шоках. Тобто, вже розстрілювати. В нашому машині пристрілювати. Тобто, вже набути з нею. Ми сприйняли відбій метрів, може, 20, точно скажу, ну, взривали до цього. Сіли на ТР, гач. Тобто, там, в принципі, всі попитали за місцями, там так обліпили, якось, як, да, як мухи обліпили, там, і так БТР. Тобто, водитель навіть не бачив, куди їхати. Йому там, кажеш, у люк, кажеш, вліво, вправо. І це виїжджаємо на поле, і нас так просто розстрілювали. Тобто хлопці падали як груші мертвими. Потім вже попали в ящик боєприпасами, нас викинули волною. Тобто вже піднімаєш голову, дивишся, цей хлопець вже горить цим танком. За ним побіг, щоб почав і спасти хотілося б його ж. Так як машина є машина, він вже, видно, нажав на ту газ, заїхав в самий в посадку зелену, там почало його крутити. Потім вже ж виїхав, там він і загинув, там його добили, до кінця так він там і згорів. Тобто, ну ми якось після тої контузії, що нам скинуло нас, ну, в принципі, там ще всі контужені, це, нема там не контужених. Десь раз тільки види контузії. Ну, там потім вже кущами питалися виживати. Тобто, збиралися всі в кучу хлопці, там, хто мог. Чули там теж по рації, там у нас був кот, мінометчик. Направляли по сонцю, щоб до себе до нас підійти. Потім бою почули там у нього. Більше він на связь не виходив. Так, ну, дуже багато хлопців там. Ну, ми вижили. Тобто, ходили цими кущами, носили ранених. Микола Васильович, ви були разом якось разом, так, да? Все время разом. Разом, да? Все время вже з 14-го батальйона. Mm-hmm. Разом, і потім 51-го, 80-ка, то все время були разом. А скажіть, будь ласка, що от психологічно було ну, найважче перенести? Саме найважче було перенести не так, як от йдеш на спецоперацію, ти йдеш як на футбол, де то, на який-то концерт. А коли ти попав у це вже окруження, Іловайський котел, командирів нема, офіцерів нема, осталися раз-два вчолися, і от це найбільша паніка, що нема, куди, туди кинувся. Засада, туди кинувся засада. Побачив балку води, на, як, извиняюсь, як стадо напалися, попили води, опять пішли далі. Оце найбільше було страшно, коли вже Іловайський. Так, да, їли сімочки нас по соломаху, вони їли там. Ідеш, просто одламав кусочок, то переживав. Поле соняшникове, так? Така була ситуація, що не їсти, а то там
Ну, не було нічого, да? Ніяк, воно було все розбите вже. Скільки днів ви вибиралися звідти? Двоє суток. Двоє суток, поки дійшли до наших блокпостів, так? Ні, ми всі попали трохи в плен, ну як попали. Тобто, вже сиділи в кущах, хто не чує слово «здавайся», там з руської кричать. Тобто, пацани кидають оружие, йдуть здаватися. Виходу не було куди. Потім вже ми, лично я там, ну, там знайшли мій телефон, який, блін, зв'язь була. Дозвонилися там до волонтерів. Волонтери нам допомогли з командуванням там других військ. Зв'язатися, да, так? Зв'язатися. Він нас позвонив, каже, обрисовує ситуацію. Я йому ситуацію всю обрисував. Каже, пацани, каже, закапуйте оружие, якщо залишилося щось. Давайте, виходьте. Зараз буде, каже, їхати Красний Крест і вас заберуть. Тобто побули ми з Колею, ну, 4 часа в плену. Тобто попали до нормальних русських, можна сказати, псковських, які там не знущались нічого. Вони там шукали в основному снайперів. Ну, це, мабуть, російські війська, так, були, так? Регулярні. Російські війська, воно. Тобто, якщо регулярні, то вони, скажімо, такі... Ну, вони теж попали перед цим, от Іловайський котел случився 29-го. І виходить, ну вони як перший день, другий день попали, ми вже як у плен, і потім хлопці підходять, взяли документи, переписали, віддали. А потім хлопці, який зелений калідор, говорить, двоє суток, говорить, ми ще ждали 29-го часу, якого немає, допустимо, вас, ми йдемо повністю на уничтоження групіровки, повністю все те, що велося в котлі. А тут дивиться, 29-го числа, 5-8 утра, як блін на сковородці, виходите і починають на одне поле танки закопати, на друге поле пушки, на третє зенітки. Ну, коротше, закоп куди не потнеся, все було закопано. Нас вже ждали. Як вони ці десантські сказали, говорять, ми теж прийшли сюди, не, як говорять, ми возлі границі проїжджали, а їхні команди говорять, давайте там заїдемо, окажемо допомогу своїм тим. Ну, заїжджають, у них отут пишуть рапорта. Вони що пишуть рапорта, що ми обізуємо, так, то є. Якщо ні, типу, якщо 300-й груз проходиш, якщо 200-й, ти добровольно вже уволений, щоб батькам, родителям не виплачувати гроші, допомогти. Ну так, це соціальне питання теж досить таке важливе, мабуть, і потрібно додатково ще говорити, і ще в одній програмі з цього приводу. Ну, воно на нашій, як говориться, на цій війні год, п'ять пройде і буде, діти будуть ізучати війну. Вже велика вітчизняна, ну, впаде і буде поетом. Історія вже нинішня, ну, так, щоб пишеться. Щоб не волонтери, я говорю ще раз, можу повторити, щоб не волонтери ці, козацька сотня, от блокпост, всі я говорю, дуже, дуже велика вдячність. Дуже вдячність, щоб армія положила в зуби на полку. От дівчата з блокпоста, я, допустим, можу сказати, там є Оксана, Лариса, їх наші солдати назвали безбашені. Я говорю, чого безбашені, говорить? У Іловайський котел, вони не можуть бути 3-4 дні їздити по полю, але все одно вони попадуть. І, ну, ми з багатьми організаціями організуємося, і спасибо і козакам, що вони і бронежилетом допомогли, і ножами допомогли. Я говорю, спасибо їм, дуже велика вдячність. Ну, до речі, прийшлося трошки ножом поработати, так що. Так, знадобилися. Ми ж подарували ножі, були, і не знадобилися вам, так? Да. Ну що ж, я думаю, що ми підготували ще невеличкий такий сюжет, де саме, скажімо, ви привели бійців АТО для того, щоб вони виступили перед дітками у дитячих таборах, так? Це все те, що от ви говорите, історія пишеться, для кого вона пишеться, для майбутнього покоління, і щоб вони, скажімо, бачили зараз і, можливо, потім передали це все і своїм дітям, тому що це справжня історія, яку вони бачать своїми очима. Прошу сюжет. У перший же день свого перебування на рідній землі бійці разом із краєвим отаманом Черкаського краєвого товариства «Українське козацтво» Віталієм Чепелухою та краєвою старшиною завітали до дитячого оздоровчого комплексу «Придніпровський», де із хлібом та сіллю на дорогих гостей чекали відпочиваючі та працівники табору. На початку зустрічі всі разом виконали гімн України. Усмітнеться Бог.
завмиранням серця хлопчики та дівчатка слухали розповіді бійців, справжніх героїв. Для кожної дитини ця зустріч запам'ятається на все життя. Ніхто із нас, мабуть, не народжувався для цієї війни, але вже як і випала нам така доля захищати свою державу, то, мабуть, ми одні з перших, хто почали тут в Черкасах, а потім пішли в цукляту зону АТО на захист своєї держави. Так як ми люди військові, колись здавали присягу на вірність народу України, от ми і пішли. Попали, звісно, хто куди, в різні підрозділи. Я в одну бригаду, в один підрозділ, мій побратим в іншу бригаду. Але кожен із нас виконував свій обов'язок. Втратили дуже багато друзів, побратимів. Ну, це війна. Ну і хочеться, звісно, вам подякувати, дітки, за вашу підтримку, за ваші листи, які ви нам писали туди на передову. Знаєте, о, так по-нашому. Це на щастя. Я за 13 місяців ні разу не бачив, щоб хтось із військових чи розпалив буржуйку, чи десь просто викинув, чи підложив під щось ваш малюнок. Ваші всі малюнки лежали на або полках, якщо не було де прибити, або висіли на стінах. Також до вашої підтримки хочу подякувати вашим батькам, рідним, які теж нас підтримували, бо, мабуть, відсотків 80-90, все, що ми маємо зараз там, це ми маємо завдяки нашому народу, який, мабуть, за останні ці півтора року скріпився наскільки, що він, мабуть, ніколи такий не був дружній, як зараз. Звертаючись до дітлахів, боєць 93-ї окремої механізованої бригади Віктор Цимбал, який під час бою отримав чимало травм та контузію, запевнив, що заради молодого покоління українські воїни обов'язково захистять нашу країну від сепаратистів. Ми свою країну відстоюємо. Ми ворога не пустимо і одженемо назад. Я теж от свого імені хочу подякувати нашому краєвому атаману за поміч, за ту, яку я як дзвонив оттуда, прохав, і мені, і хлопцям ніколи відказу не було і не буде. Дякую керівництву табора, що так прийняли нас, що є змога всіх у вас побачити і попросити, що від кожного з нас, хто зараз тут, хто десь у других місцях, майбутнє нашої країни залежить. Якщо ми будемо все відчувати і робити все для покращення, разом ми сила, ми все побудуємо, що забажаємо. Про нелегку волонтерську роботу та про поїздки благодійників у зону протистоянь підростаючому поколінню розповів краєвий отаман Черкаського краєвого товариства «Українське козацтво» Віталій Чепелуха. Саме ви в майбутньому будете боронити і захищати нашу рідну землю. Саме на вас буде покладена ця відповідальність за збереження суверенітету, незалежності і цілісності нашої країни. Тому сьогодні, принаймні, ви повинні слухати своїх батьків, гарно навчатися і робити все те для того, щоб ви були гарною українською нацією. Ось такі вони наші герої, і я думаю, що найголовніше завдання – це справді захищати свою батьківщину і всім разом воювати і на мирному фронті, і на воєнному фронті для того, щоб наша Україна була цілісна і була єдиною державою. Юрію Петровичу, скажіть, будь ласка, ви як історик, мабуть, прослідковували ось такі тенденцію зміни свідомості українців за цей період з моменту початку війни і до сьогодні? Дякую за запитання.
Ну, передусім я хочу подякувати нашим сьогоднішнім героям, які присутні на нашій передачі, тому що, власне кажучи, як на мене, то вони і уособлюють ті головні зміни, про які ви запитуєте. Хоча за видом, так би мовити, діяльності, я більше працюю з молоддю учнівською, студентською, то хочу сказати, що ці зміни, вони дуже глибокі, я б сказав, досить радикальні і швидкі в часі. Ще в 90-х роках, в 2000-х роках доводилося часто дискутувати на питання, які сьогодні абсолютно не потребують ніякої дискусії. Ну, скажімо, чи є різниця між національним вихованням, патріотичним вихованням. Сьогодні ми говоримо національно-патріотичне, і вже дискусії не виникає. Навіть у тих опонентів, які раніше слова не давали сказати, бо вони вважали, що це принципово там і таке інше. Сьогодні воно вже не принципово, тому що ці слова нас єднають. І я хочу сказати, що я дуже гордий за нашу молодь. Ви розумієте, це покоління, яке виросло в роки незалежності, воно підштовхує всіх нас до ще більш таких крутіших, радикальних змін і потребує цих змін. Я брав участь в кількох заходах, де теж була зустріч з бійцями АТО, але тими бійцями, які, скажімо, закінчували ту чи іншу школу. Ви розумієте, я давно не бачив таких, знаєш, справжніх чоловічих сліз, а там я їх бачив. І сам був дуже зворушений тим усім, тому що дитині 18 років, доброволець, розумієте, приїхав і мав півдня зустрічі з мамою, це я говорю про Мосинка Олеся Черкащанина, і він кілька годин ще зумів приділити, відірвався від мами, прибіг в школу, щоб подякувати вчителям, подякувати всім іншим. І як ці дітки збирали по цих 10-20 гривень, скільки було, це було бачити, це було дуже зворушливо. Дякую. За молодь будемо спокійні, так. У них вся надія. Ну, на жаль, у нас добігає до кінця наш ефір, буквально 30 секунд. Я також хотів подякувати всім найбайдужим черкащанам, які активно долучаються до підтримки наших Збройних сил України. І хочу сказати, що нехай щира любов до України, славетні бойові подвиги наших братів і батьків, народна повага надихає всіх нас на добру справу, на справу служіння українському народу. І нехай Господь Бог та за молитвами Божої Матері оберігає нашу країну, боронить нашу землю і наш народ, а всіх нас тримає в мирі, єдності і злагоді. Слава Україні! Героям слава! Ну що ж, а я хочу нагадати, що гостями нашої студії були Віталій Григорович Чепелуха, краєвий атаман Черкаського краєвого товариства українського козацтва, Юрій Петрович Присяжнюк, заступник краєвого атамана Хорунжий і професор Черкаського національного університету, Валерій Андрійович Чепурний, боєць розвідзводу 51-ї механізованої бригади, і Микола Васильович Здир, замкомандира розвідзводу 51-ї механізованої бригади. Всім вам щиро дякую за таку змістовну розмову і, звісно, всім нам хочу побажати мирного неба над головою. На все добре, до побачення.